Минулого тижня у Мукачеві стався прикрий інцидент. У місцевій книгарні чоловікові стало зле. Місцеві жителі викликали швидку допомогу. Проте через шлагбауми у центрі міста допомога затрималася. Стоїмо, чекаємо і наблюдаємо ситуацію. Буквально 5 хвилин від дзвінка швидка під'їхала до того шлагбаума, що там стоїть. Стоїть швидка, стоїть. Ну, ви розумієте, якщо епілепсія, якщо якась інфаркт чи інсульт, то есть, треба допомогу давати медичну людині зразу. І тут із-за дурнички, із-за якогось шлагбаума швидка не може приїхати. А якщо пожежа або ще якісь такі випадки надзвичайні. Шлагбауми закриті з 10 ранку до 6 вечора, щоб машини не заїжджали у пішохідну зону центральної частини міста. І щоб його відкрити, треба мати спеціальний пульт. Проте ті, хто проживає саме у центрі міста, розповідають, що процедура отримання пульту не із легких. Коштує він 228 гривень. Ціна невелика, але люди не вірять, що пульти їм видадуть найближчим часом. Я вже не один раз здавав документи, що приписка в центральній частині, машина приписана в центральній, все здавали, всі вплоть до групи крові, все поздавали. Каже, я тепер не маю вже тих документів, бо там був пацкан, я його звільнив. Я кажу, я не лічно в руки пацкану, я давав на якусь вашу фірму. Значить, то така фірма, що не можна давати документи в руки, тепер обратно здавай документи, плати гроші, не знати наскільки, то все протримається. Обурені люди і тим, що муніципальна поліція не може виділити працівників, які б могли контролювати в'їзд у центральну частину міста. Якщо у нас 45 чоловік у муніципальній міліції, чому не можуть двоє стояти на тих воротах з одної сторони і з другої сторони і свободно відкривати, коли бачать, а машина приписана тут, або швидка допомога їде, або пожарна, або ще якісь служби, зразу відкривати. Жителі центральної частини міста просять видати їм пульти від шлагбаумів, оскільки хочуть залишати автомобілі біля своїх будинків у власних дворах. Кажуть, це ніяк не буде заважати пішоходам у центрі міста. Це пішохідна зона, ми то розуміємо. Ми живемо у дворах, яких ми їм мішати не будемо, ні секунди. Ми заїжджаємо, виїжджаємо, але нам треба виїжджати тоді, коли нам треба, а не так, коли їм треба. Тепер недавно донька народжувала, мені прийшлося стояти тут біля 40 хвилин, поки муніципальні служби і з'явили бажання прийти і відчинити мені шлагбаум. Обурює також жителів, що їм не відвели хоча б місць для паркування. У мене внука, маленька дівчинка, яка має 2 місяці, не в поліклініку, то я мушу стояти тут або дитину дощову нести із дому до машини. І для нас не зробили навіть міста, де ми могли б це паркувати. Я тут їжджу по Колові, не можу по 2 години знайти місто, запаркуватися. Я паркуюся десь коло 4-ї школи або десь, не знаю, коло вокзалу. Пообіцяв прокоментувати ситуацію та розповісти, хто ж має право на спеціальні пульти та доступ до центру міста і начальник муніципальної міліції. Тож слідкуватимемо за розвитком подій далі.